Вон, будь ласка, а там на горизонті теж Росія. Ну, чуєте? О, вже загроза. Так а це ж стрілецьку чи кулемет? Кулемет. Це чим вони обстріляли? Протитанковим ракетами. Ось наша маршрутка і наш хлібовоз. Повертаємось із відрядження на Сумщині. Працювали там у двох прикордонних громадах – Краснопільській і Хотінській. Обидві росіяни регулярно тероризують обстрілами, але там, попри це, залишаються цивільні люди. І ми поїхали вам показати, як вони там живуть, і показати ті злочини, які росіяни регулярно здійснюють проти них. І от повертаємося і читаємо в новинах, що поки ми були там, в Хотінській громаді, де ми працювали, росіяни розстріляли брата і сестру. За повідомленнями правоохоронців, це зробила ворожа ДРГ. А також, поки ми були на Сумщині, росіяни вбили останнього мешканця одного із сіл прикордоння. Вбили артобстрілом. Така там зараз обстановка. Наближаємося до, в принципі, зони 0-3 кілометри, де реально ведуться постійно мінометні обстріли, які змінюються на артилерійські. Зараз під'їжджаємо до того місця, де по ліву сторону розбита, згорівша газелька маршрута таксі стоїть. І по праву сторону розбита хлібовозка. Вон, будь ласка, зверніть увагу. Це чим вони обстріляли? Протитанковим ракетами. Ось наша маршрутка і наш хлібовоз. Ця дорога обстрілюється. Тут швиденько треба їхати. Там по ліву сторону вже Росія. Ми зараз їдемо фіксувати пошкодження майна місцевих мешканців. Ми їдемо разом із Юрієм, який має зробити свою роботу і зафіксувати наслідки мінометного обстрілу цивільної інфраструктури, а саме помешкання двору людей. Ми приїздили туди всіма можливими шляхами, по лісам, по посадкам, по полям. Пішки ходили. Ну, якби ізоляція і не ізоляція. Да, автівки їздять, але знову ж таки, лікарня не їздить, пожежна не їздить. Ну, от так. Добрий день. Ми до вас. Ось сюди був прильот. То зараз все. Я буду робити огляд місця події, фіксувати наслідки, фіксувати пошкодження майна. Буде відкрита кримінальну справу по порушенням правил та звичаям ведення війни. Ось дірка. Яка? Ось дірка. Вон. У 2 часа ночі. Зразу вибух, спали. В 2 часа зразу розірвалося, як батануло, так страшне, що відхочувалися, що в очах біле, чи в очах біле, чи в хаті біле, чи я не пойму, що переляку таке. Чую, шибки попадали і все. Вийшли ото таке. Отам он забор, шифри побило, пошкоджено. Прямо в діло. Отут валялося то маховик, от чи як його. Хвостовик. Із зміни. Отам валялося. Ну, Люди де то зірвалося, там валялося. Це кругом рветься, летить, свистить, і вчора пролетіло, Учора там десь батонуло, близько тут, розірвалося. а де воно тут шльопнуло. Ховаємось у погреб, Сильно вдарило то в вчора. яму, у буряки, там на городі, туди заліземо, як літом. То в погреб. Куди То так попало? попадаємо. Оце 2 роки вже бігаємо. Вікна немає, двері пошкоджені осколками. Наступне вікно немає, там вікна немає, стіни посічені. Те ж саме ось. Житловий будинок. Будь ласка. Стіна посічена, вікна немає. Вчора отам таке бух, бух. А де воно? Що воно? Отут десь.
Чуєте? О, вже загроза. Так а це ж стрілецьку чи кулемет. Кулемет. Чутно. Угу. То Володимирці вже ми знаємо. Ну, там десь. А то Володимирівка. Тоже розбите. Не розбита. Там і вже балакали, там близько 100 осіб було, а сталося чи 6 чи 7. Нема села, все, немає. От, будь ласка, а там на горизонті теж Росія. От там за посадкою, ну, зліва, справа, от там прямо на горизонті видніється теж Росія. З того напрямку ведеться артилерійський, мінометний обстріл. Початку літа 23-го поприлітало сюди по дорозі, потім туди лісок внизу по городам. В принципі, обстріл закінчився. Люди ж повиходили, то і клейоночку забиване вікна. Я ж свої ж бумажки пишу, та фотки роблю і так далі. Відео фіксую все. Може, людей, мабуть, 30 або 40 було. Через півгодини вони стресували, що зібрався народ місцевий. Раз полетіло туди, в повітрі розрив. Мені доходить в повітрі розрив в тому випадку, коли вони обстрілюють шрапнеллю. Такої дії, щоб все, що на землі, побити цими гвіздочками. Живу силу, живих людей, тобто. Я скомандував людям в укриття, ну хто за хату забіг, хто на землю ліг. І над головою така бабах, такий розрив сумасшедший, як молнія, як блискавка, наче над головою тобі в голову ударила. І жодного постраждалого не було. Це чудо просто. Їх там, я ще повторюся, 3-7 тисяч у цих гвіздочків в тому снаряді. Тобто, ну чим не терористи. Військових не було, повторюся, ніякої техніки не було. Ні танків, ні броні там якоїсь не було. Люди бігали як мурахи. І, розумієте, через півгодини спеціально, щоб повбивати людей. Мирне населення, мирне. Це скільки, може, місяців, не знаю, 6-7 з півроку назад. Ну немає. Все, подвір'я немає. Да, місяців, мабуть, 2 або 3. Тут у нас було черговий мінометний обстріл Кіндратівки. Там зліва, справа падала. І, мабуть, 3-й або 4-й прильот. Снаряд мінометний розривається в повітрі, чіпляє дерево. В цьому будинку жив чоловік. Один єдиний осколок в одне єдине віконце і йому прямо в груди. Отака дирка була. І все, я його цим дастером віз тіла в морг. Якщо стається тут вбивство росіянами цивільних, то це ви так привозите? Ще з осені мого однокласника вбили. Там мужик жив, Коля Шапаренко. 62 роки, 61 був йому тоді вже. Так що загинув, а так один поранений, я то в школі був, поранили. Частіше кошмарять, чи б не кошмарять. Попадає, кругом попадає, і в нам розбили. Яка була в нас амбулаторія класна, розбили в нам її. І до школи долітало, кругом долітало. 3 рази шахеди летять чутно, як шелестить, так шелестить, що хто знає, куди діватися, де можна дітися. Хто знає, де безпечно. Скрізь опасно. Знаходимося в селі Кіндратівка, в прикордонному селі. В селі, населеному пункті, який постійно піддається мінометному обстрілу, артилерійському, танковому. Позаду мене бачимо, колись була наша амбулаторія. Амбулаторія до війни працювала 24/7. Люди лікувалися тут близько 500-700 осіб. Це Кіндратівка, Степне, Константинівка, сусідні села сюди приїздили, лікувалися. Близько року назад в нашу лікарню, нашу амбулаторію прямим попаданням в адмінбудівлю артилерійським 150-го калібру було зруйновано, ну, можна сказати, практично всю амбулаторію. Я вважаю, що це банальне терористичне порушення правил звичаїв ведення війни. Вони бачать, вони розуміють, куди вони стріляють. Розумієте? Того дня
було, якщо не помиляюсь, 4 артилерійські приходи. Як правило, там перший, другий пробні, да, корекція. Скоригували, і там третій, і далі пішли вже точечно, в ту ціль. Ну, тобто, шановні, ви що, не бачите, що тут лікарня? Ніяких тут військових, там танків чи якісь бетерів, якоїсь броньованої техніки тут не було. Тільки було звільнено Сумщину, вони зробили свої позиції, мінометні, артилерійські і так далі, кулеметні, і гатять кожного дня. Помимо мінометних обстрілів, артилерійських, ще у ці всі околиці сіл прикордонних ще страждають від танкових обстрілів і обстрілів з гвинтокрила, ракетами С-8. Припустимо, тиждень тому, вони як почали о 4:45 ранку, це було з п'ятниці на суботу, о 4:45 ранку. Степне, Константинівка, околиці Кіндратівки і пішли далі по всьому кордону Водолаги, Володимирівка, Журавка. І закінчили наступного ранку о 4:45, там плюс-мінус півгодинки, наступного дня. Тут було просто всі сиділи люди добу, хто в підвалі, хто в погребі, хто взагалі поїхав там до Хотіні трішки подалі і так далі, хто в місті Суми знаходився. Цілу добу. Кожного дня проводяться обстріли і населених пунктів, а інколи так і декількох зразу. Кожного дня йдуть руйнування, є поранені і, що саме страшне, є загиблі вже люди від цих обстрілів. А сама велика проблема – це те, що 12 із 14 населених пунктів нашої громади знаходяться в 5-кілометровій зоні, а 9 у 2-кілометровій зоні – це впритул з прикордоння. Жити там дуже важко людям. Питання про виселення цих людей піднімалось неодноразово. Молоде покоління виселилось, а люди постарше вони залишилися там. 90% зруйнованих об'єктів не мають ніякого стосунку до військових підрозділів. Б'ють по цивільному, по хатах, елементарно, зачем бити по огородах, зачем бити там по машинах, по гаражах. Росіяни регулярно обстрілюють прикордоння на Сумщині. У ці дні, що ми тут у відрядженні, одну добу було 153 обстріли, одну понад 100 і от сьогодні 56. А ми взагалі ніколи не могли подумати, що до нас прилетять шахеди. Були там з савушками, вибивали. Я не знаю, як там називається. Такого не було зовсім ніколи. Це селище Угроїди Краснопільської громади на Сумщині. Воно знаходиться в 7 кілометрах від російського кордону. Його росіяни, починаючи з літа, регулярно обстрілюють із артилерії. Але в січні сюди прилетіли іще й шахеди, розбили місцевий будинок культури, влучили в багатоквартирний будинок і тепер він, на жаль, виглядає так. Близько десь 8 години вечора. Ми були у кухні всі. Це слава Богу, що ми були там усі. Якщо б ми, хлопці, завжди ввечері то у залі, то у спальні сидять. Якщо б були там, нікого вже в живих би не залишилося. І різко почули, що щось жужжить. І де було вже жужжить. Хлопці вийшли на двір, кричать: дрони. Я кажу, це не дрони, це шахеди, тому що звук інший. І ми швиденько збігли у прихожу, там в нас вікон немає. Попадали на пол, і цей момент сюди прилетіло, виходить, взрив. Перший, виходить, попав у клуб, другий до нас сюди, потім знову в клуб. Я сіла в кресло до телевізора, щоб подивитися новини. Це було около 7 вечора. Вдруг якийсь такий страшний взрив. Я давай скоріше від вікна тікати. І добре, що я й пішла,
я ховаюся в туалеті. Кажуть, то там 4 стіни, там воно, в общем, якщо люди біжать у підвали, у погріба, а я тільки там, тому що в мене ноги больні, я не можу добігти, а там треба все скоро робити. Я дійшла тільки до туалета і полетіли вікна, чую, у хаті в мене вже хто на що робиться, страшний такий шум. Летіли навіть рами із клуба, дерев'яні рами. Страшно про це вспоминати. І досі в стресі, і досі десь машина гуркне, дверима класнуть, а в мене вже от такий страх. Мені 83 роки, і досі сама себе обслуговую, стараюсь. І так же ж подивися новини, і скоро не буде цьому кінця. І, мабуть, я не доживу до побєди. Бо вона буде, мабуть, дуже довго. Дивлюся на цей клуб. Це ж був храм нашої культури, храм всієї нашої житті. Я в хорі участвувала, ще й солісткою була. У нас був у Гроїдах народний хор. У нас така тут життя була. У нас скільки людей було, скільки молодіжі. Всі були зайняті, всі були активні. Якось жили, повною життю, чи як би сказати. А зараз що? Зараз що? Це одні руїни. Дивлюся на них, мені ж більш нічого не видно з вікна. Дітки полякались дуже сильно. Якби вони в мене бравурні, тут полякались дуже сильно. Отут спалахнула пожежа, ми вже набирали самі своїми силами воду, що змогли, тушили, воно дуже не вийшло. Слава Богу, що живі. Жила тут сусідка виїхала, вона десь під Харковом, а собака залишилась і привела таких цуценят. Кудись тепер теж їх треба дівати, тому що самі не знаємо, де нам бути. А з собаками то взагалі, а їх 5. Нельзя передати цього горя, яке перенесла нам Росія. Якось не дуже давно стріляли і школу розбомбили, і там йшла дівчинка 13-літня, і її вбило. Приблизно 3 місяці назад, сидівши в цьому кабінеті, я почув дуже гучний взрив. Школа від цього кабінету знаходиться приблизно метрів 120. Перший прильот прилетів прямо в дах, пошкодив приблизно 200 квадратів даху. І ця дитинка бігла додому, і другий снаряд зірвався на углу школи, який смертельно поранив Софійку, 13-річну дівчину. Вона вже лежала, стікала кров'ю. На жаль, ми про це не знали, що вона там лежить. Біг назустріч її батько, так як спілкувався з нею по телефону після першого взриву, той, що попав у кришу. Потім зв'язок у них пропав. А потім було ще 4 приходи в діапазоні 2-3 хвилини. А коли вже обстріл закінчився, то мені зателефонувала швидка і сказала, що везіть на зустріч, дитина у вас там поранена лежить. Я взяв своїх 2 працівників по благоустрою наших хлопців, пригнув в свій авто. Напроти селищної ради проживає медсестра, яка вже на пенсії. Ми її взяли з собою, під'їхали. Лежала дівчина на дорозі, над якою сидів її рідний батько. Він стискав рану їй. Скоро кричить, що везіть на зустріч. Ми її положили в мою машину, здали в скорій, ще дитина була при свідомості. Дитина в скорій померла. Вона стекла кров'ю, так як була пошкоджена артерія в неї. Така ситуація. За це время, за повномасштабну агресію Росії, погибла Софійка, 13-річна дівчинка, і 53 роки Сергій Боченко,
теж від отриманих поранень загинув, помер у лікарні. Обстріл неподалік від селищної ради. Тоді було пошкоджено більше 20 цивільних будинків. Було 4 поранених. І дуже тяжко поранена була Алла Козакова. Їй біг допомагати її сусід. Так як вона вже лежала поранена, кричала: «Допоможіть». Бойченко Сергій, мій товариш, він надав допомогу, погрузили, жінку повезли. Вроді заспокоїлися, присіли на лавочки і прилетів ще один прильот. Осколок прилетів у позвоночник і несумісні з життям поранення, хлопець помер. На фото ми бачимо, це дочки дом, що якраз прильот був оце у хату. Перший прильот був, там за мене, може, 5 хат, і воно якось між хатами, бахнуло уже. Думаю, летить треба, думаю, кого це тікать. Тільки я в двір зайшла, тільки відкрила двері. Прямо у двір, як бабахне, мене відкинуло. І мене так оглушило. Я ж хотіла вставати, думаю, зараз устану, ще не, воно ж болі нічого. Стою, бац, така нога, уже так якось тіліпається. Я тоді підніматися, живіт, це повністю бочина, повністю ростой. Так той кишки вже, я то рукою під футболкою так держу. Давай набирати усіх же ж цих, вони скрізь по перебах, на якого не беру, кричу: поможіть, по сусіди, Кондратенки, оце прийшли брат з сестрою. Вона прибігла, остановили воєнних. Спасибо, звісно, воєнним велике, що той солдат остановився і мені вовремя ногу він перев'язав. Тоді прибігли ж, брат прибіг, чоловік прибіг, мене оту ветуєчки на солдатській, мене машині теж довезли на скорій. Я не сознання, я нічого не тіряла. І то вже сусід, дивлюсь, коло мене хтось лежить. Я ж дивлюсь, що нож. Я так не роздивлялася, то, оказується, там сусід, убило його, до Краснопілля не довезли. А тоді 2 сусідів оце моїх ранило і навпроти сусіда ранило. Уже як у реанімації я 7 днів лежала, тоді ще той місяць у хірургії лежала. Тоді додому відпустили, тоді у цьому ще 2 неділі пересадку кожі робили. І це опять же ж будуть ногу ремонтувати. Оце вже півгода. Врачі хороші, сохранили мені. Я взагалі довольна. Всі дзвонять, всі переживають. Молодці. Председатель теж молодець. За декілька днів до Нового року ми всі почули вибухи, які лунали орієнтовно в центрі селища. Це було десь близько 9 години вечора. В центрі селища пошкоджено декілька будівель. Пошкоджено приміщення відділу освіти Краснопільської селищної ради, також інші адміністративні приміщення. Були вибиті вікна, були пошкоджені стіни, були пошкоджені двері. У комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр» буквально перед війною був проведений капітальний ремонт. Там були створені всі умови для занять і для навчання із дітками з особливими освітніми потребами. Тепер цей центр напівзруйнований. Вибухи ці були неодноразові, працювали гради. В результаті цих вибухів відбулося загорання. Це був такий невеличка споруда, в якій підприємці продавали овочі. Він працював, але в результаті цих вибухів повністю згорів, повністю був зруйнований. Крім цього, були пошкоджені сусідні будівлі, повилітали вікна. Також люди, які жили навпроти, ви бачите, що всі вікна затулені зараз USB, люди постраждали. Наша громада, протяжність її в прикордонні – це близько 95 кілометрів.
Це 17 населених пунктів. Наші сусіди – це Великописарівська громада, це Миропільська громада. І ми навіть чуємо, що і також на території їхніх громад відбуваються обстріли, також гинуть люди, також є руйнування цивільної інфраструктури. Так що це відбувається абсолютно по всьому прикордонню. У нас багато людей виїхало і продовжує виїжджати. У нас виїхало, я так думаю, що вже близько 50% населення. Особливо це прикордонні села. У нас є села, в яких до війни проживало по 500 людей. Зараз, наприклад, в одному із сіл проживає з 503 людини. Але ми робимо все для того, щоб ситуація не стала критичною. Тобто по можливості забезпечуємо людей. Там живуть ще люди. І повірте, органи місцевого самоврядування про них піклуються. І не тільки про них. Ви розумієте, що таке прикордоння? І великим для нас випробуванням стало те, що нас забрали ПДФО. ПДФО забрали, а військових то ви не забрали ж у нас. Нам треба опікуватися і ними. Ми будуємо фортифікаційні споруди. Ми їм купуємо дрони, ми їм купуємо обладнання, ми їм купуємо техніку. Я вважаю, що всі люди, які там працюють, які залишилися сьогодні і працюють під обстрілами постійно, вони всі герої, однозначно. Я б хотів би подякувати нашим електрикам, подякувати нашим МЧСникам, подякувати нашим газовикам. МЧС тушать усі пожари, допомагають. Електрики після кожного обстрілу, у нас так виходить, що обстрілюється цивільне населення, обриваються провода, зрізають стовби. Вони після 40 хвилин обстрілу приїжджають, назад провода чіпляють, щоб забезпечити людей. Часто, майже кожного дня обстріли, пориви електромереж, люди без світла сидять. Виїжджаємо, коли військові дають добро на виїзд, щоб було безпечно. Бережемо своїх людей. У нас було минулим літом, з градами нас обстріляли, коли був ворожий дрон, побачив, що ми виїхали працювати, була автовишка, наш бригадний автомобіль. Вони почали обстріл. Оперативну виїзну бригаду обстрілювали з кулеметів, з БТРів. Це дуже часто було. Куди діватися? Людей шкода. Віримо в перемогу. Це наша місцева бригада електриків, електромонтери і так далі. Одні єдині, знаєте, аби не вони, то, мабуть, би одна хатінь залишалася під світлом, точніше з електроенергією. 100% будь-який приход по населеному пункту, іменно прикордонних населених пунктів, це обрив лінії передачі. Ніхто туди не їде. Вони сідають до мене, лізуть на стовба, розумієте, мотає провода оцього, розумієте, і злаз їхати. Та питань немає. Зараз я хлопців зберу, посідали там, де ви зараз сидите, закинули в багажник всі свої монтажні знаряддя і ми поїхали. Є депутат місцевий, Берлет Людмила Іванівна. Це та людина, це герой свого часу, герой цієї війни, яка згуртувала 70 там з гаком місцевих мешканців, їх контролює продукти, підвезення продуктів, підвезення якоїсь гуманітарної допомоги. Вона агітує, вона, якщо чогось не вистачає, їде в селищну раду, нагадує, може хто трошки підзабув, буває всяке. Вона вимагає, вона опікується своїм населеним пунктом. Тобто, от зараз ми їдемо, якщо ми її застанемо, вона закатала рукава, пішла людині похилого віку складати дрова. Тобто, людина на своєму місці. Я вам скажу, аби не Людмила Іванівна, там би такі були депресивні настрої. Але ж депресивні настрої, знаєте, грамулечки, вони не спостерігаються. До нас, по-перше, взагалі сюди ніхто не їздив. Воно як, дороги почали розкисати, весна, к весні, і ми шукали другі альтернативні, так скажемо, шляхи, як нам сюди продукти. Було таке, що ходили
У нас 10 чоловік тут молодших є в селі. Ми ходили, носили полями, людям продукти йшли. Несли десь. Це в одну сторону ми йдемо пішком 4 кілометри, а в другу сторону десь кожна людина йшла кілограм по 20, несла продуктів на собі, носили. А потім трішки підсохло, побалакали в селищній раді нас все. І нам став Юрій Олександрович допомагати, привозить продукти, все. Аптека, є ліки, є у нас фельдшер, яка живе не в нас, а в сусідньому селі, але вона ходить. Така героїчна жіночка в нас, не боїться, каже, коли лежу, як стріляють. І сьогодні ви чули, мабуть, що були постріли, були все, вона йшла все одно. Все лягає на плечі людей тих, які тут працюють. У нас тут є соціальний працівник, який допомагає в усьому, вона обслуговує одиноких стариків. Є у нас працівник по благоустрію. Тут колись приїжджали, питають, а от війна йде, а ви все це вичищаєте, щоб було чистенько, все, ну яка воно як. В людей так, як ця війна підламує кожну людину все одно. А так, вроді, веселіше вийдеш. Війна якось більше зблизила людей, здружила, стали підтримувати один одного, допомагати один одного, чим хто може. Лікарню возив, у Суми возив, заболіли, так Вас возив в лікарню, да? Мене возив. А потім бабушка заболіла. Да. А тоді бабу возив. Ну, бабушку вже з двора взяв, під двором. Двора і до двора привіз. Із Сум сюди, летіли в Суми. Таке. Молодець, Ігор.